листи з подяками та побажаннями для захисників та захисниць пишуть школярі Прибузької гімназії Лука Мелешківської громади. Спасибі за те, що бережете наше життя, за те, що встали на захист нашої батьківщини, за те, що ви наш надійний тил. Кожен з вас береже наш спокій і наше серце та серце нашої держави, затишок наших будинків і спокій близьких у ваших надійних руках. Вітаю вас з чудовим святом, Днем захисників України. Нехай сили ваші міцнішують, а віра у перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце. Сильного вам вольового характеру, спритності та стійкості. Слава Україні! Скорішої перемоги та повернення до своїх родин. Здоров'я! Нехай Бог вас оберігає, ворожі кулі оминають, а вороги від страху тікають. Дякую вам за все, ви найкращі. За словами педагога-організатора Олени Семенюк, усі ці листи передадуть волонтерам, а ті – оборонцям. На фронт учні Прибузької гімназії передають і синьо-жовтий стяг. Його для оборонців розписали дев'ятикласники закладу. Ми дякуємо всім класам за мир. Дякуємо за мирне небо. Ми бажаємо, щоб всі військові повернулися живими з передової, щоб в них був завжди над головою теж мир, щоб вони були сильні, здорові, залишалися такими мужніми, як вони є. І хочу передати своєму тату великий привіт, що я його люблю і щоб він повернувся додому.